Избиратели ВИЛ. Дуру показать вам. Більше нічого не буде. Боже, рецидивісти. Я вам помогаю. Так, питати треба по їх пам'яті. Тише, тише, тише. Рецидивісти. Люди, пенсіонери. Хто так, хто хороший людина? Семен. І Семен. Семенченко. Скажіть, яка хороша людина підвозить? Хороша така, як ти. Ми наняли. Ні, я хороша. Собрали деньги, щоб привезли ось цю людину. А до кого ви звернулись? Ні, так ви собрали, я ж безпомогу. Та ви подивіться на маршрутку, яка маршрутка. Вийшли, попросили людину, щоб він нас привезли. Маршрутчика ви попросили, щоб він нас привезли? Та ні, я буду вона, я в корсеті. Та перестань. Його подивиться, бандюгану цього. Та просто скажіть. Іди цього бандюгана. Подякую, що він допомагає літнім людям. Все, я би сім хай іде, іди, хай тобі поможе. Хто допомагає? Мені не треба допомагати. Я тобі скажу, хто допомагає. Нам Вілку допомагає. Вілку нам допомагає. Він допомагає маршрутці? Ні, він нам допомагає. Маршрутку ми вже вибралися, бо я не можу йти. Я це не роблю. Він нам допомагає. Так, допомагає. Хай це карантин. Що ти їм хто платить? Водійна, а можна сказати, а як ваш маршрут ошує? А ви хто? А хто ви? Ніхто я. Ніхто. Ні. Ну, хто? Кого я диспетчер? Ну, я простой человек, інспиратель. Інспиратель, да? Ну, а как вы собрались, как вы организовали маршрутку? Я кора, мы в одном доме живем, что мы живем не знаем, мы рядом, мы что не можем отвезти людей? Ну, это же уже не первая ходка, то есть одна и та же маршрутка, ну, что же вы рассказываете нам? Хто допомагає? Можете сказати? Хто? Ніхто не допомагає. Да, говорили, заберуть на избирательному участку. Да, говорили, на избирательному участке заберуть. Да, сказали, що від магазина будуть забирати, вообще не забирають нигде. А хто сказав? Хто сказав? Вот все говорят. Говорят, ви заплатили за маршрутку, ви платили з вас деньги, брали? Ні! Не брали деньги? Ні! А хто ж платив за бензин? А бензин чей? Городской, коммунальный?